У Брюховичах 25-27 травня відбулася 5-та національна конвенція Ордену лицарів Колумба в Україні. Це вже друга конвенція за час повномасштабного вторгнення Росії до України. Під час цієї конвенції вперше 95 українських лицарів отримали патріотичний ступінь та відзнаки ордену, який цього року відзначає 10-ту річницю заснування своїх перших рад в Україні. Сьогодні тут в Брюховичах відбувається 5-та національна конвенція. І це є така можливість всіх лицарів Колумба з'їхатися в одному місці цілої України. На цю конвенцію кожна рада, яка є в Україні, їх є на сьогоднішній день налічується 52 плюс 9 нових рад, які були тільки недавно зареєстровані, мають можливість вислати по двох делегатів для того, щоб обрати офіцерів Національної ради лицарів Колумба і затвердити план діяльності та бюджет на наступний братерський рік, який триває від липня місяця і до червня місяця 24-го року. Саме зараз ми святкуємо 10 років від заснування перших рад тут в Україні. Адже одна з перших рад, яка повстала тут в Україні, це була рада святого Івана Павла ІІ при архікатедральному соборі Львова за благословення архієпископа митрополита Львівського Мечислава Мокшицького, який одночас є капеланом лицарів Колумба тут в Україні. І тішимося, що вже 10 років ми маємо можливість допомагати, підтримувати людей, які цього потребують тут в Україні, і підтримувати нашу церкву в Україні. Напередодні конвенції відбулася також зустріч капеланів рад ордену, на яку прибули 45 священників обох обрядів. Сьогодні в Україні налічується 61 рада лицарів Колумба, 9 з яких були зареєстровані зовсім нещодавно і роблять свої перші кроки на формаційному шляху. Також загалом орден лицарів Колумба в Україні налічує зараз понад 2000 братів. Тут в семінарії вчора ми мали цілий день з'їзд капеланів всіх з цілої України. І це був цікавий досвід, щоб нагадати собі про твої завдання як капелана в твоїй раді і завдання твого як духовника при тих лицарях, які служать для парафії, для суспільства. Одним з ключових моментів було нагадання собі таких наших обов'язків, наших завдань. І цікавим досвідом була зустріч з отцем Лешиком, з Радома, який ділився своїм досвідом з 17 років тому, як він закладав першу раду в себе на парафії, і потім з якими труднощами він зустрічався, які реформи вони переживали в тракті якби існування цієї спільноти, і які поради. Дуже тішуся, що під час триваючої війни наші лицарі Колумба не втратили відваги, не втратили віри, надії на ліпше майбутнє. І тут, в Брюховичах, відбувається 5-та конвенція лицарів Колумба. Вони зібралися в цих днях, щоб разом молитися, щоб поділитися своїми осягненнями, труднощами, а також запланувати майбутнє своє служіння. Також в цьому році буде прийняття 95 нових лицарів на ступень патріотичний. Між ними буду я, а також єпископ з Одеської єпархії Михайло.